Розпочали люстрацію з того, хто першим зобов'язання претендента у кандидати-мажоритарники підписував. Нардеп В'язівський переконує, у будь-якому разі гратиме за правилами львівського коду. Інакше сюди просто не приходив. Чи ви готові будете зняти свою кандидатуру на користь цієї людини, якщо буде явно видно, що ви програєте, наприклад, людині від, бо зараз ми говоримо, від за батьківщину або від удару? Громада визначить того найсильнішого, якому симпатизує. Він і буде єдиним кандидатом. В'язівський 100% годиться з тими правилами гри. Далі люструють Дмитра Добродомова. Той відразу пояснює, не належить до жодної політичної партії. У код його запросили, а якщо стане депутатом Верховної Ради, то приєднається до чинної опозиційної сили. До нього запитань більше. Запитують і про роботу, і про доходи, і про те, чому вирішив йти в політику. І навіть про сім'ю. Питання часто виходять за межі тих 4 позицій, за якими мали проводити люстраційний процес. Дуже багато людей на сьогоднішній день взагалі, на жаль, не вірять політикам ні одним, ні другим, ні третім. Ні тих, що зараз при владі, ні ті, що були при владі, ні ті, що йдуть до влади. Це є проблема. І я вважаю, що в цей час ми маємо, політики мають займатися політикою, але, на жаль, і журналісти, і громадські діячі. Громадські діячі, я тут Олеся Старовити підтримую, здається, в одному з інтерв'ю сказав, тепер не може займатися тільки громадською діяльністю. А журналісти, на жаль, не може займатися тільки журналістикою. Ну, бо така ситуація. Що вас спонукало йти в політику? І друге питання. На сьогоднішній день ви є дуже успішний журналіст у Львові і на Західній Україні. Чи ви не боїтеся в Верховній Раді просто стати сірою масою, як більшість депутатів? Я б тільки мріяв, щоб усі 12 кандидатів було узгоджено. Це в продовження до відповіді до пана Ілика. Я перший, як журналіст, який певною мірою здійснює контроль над цим. З легкою душею піду займатися тою журналістикою, якою я і займаюся. Оце я хотів би наголосити. Но я більше ніж переконаний, що через місяць, коли будуть затверджувати, ви побачите, на жаль, кількох кандидатів від опозиції, ви побачите людей, які вас дуже сильно здивують. Я б дуже цього не хотів, я просто прогнозую. В той момент я був координатором коду і запросив Дмитра Добродомова, це було на початку вересня, от, взяти участь по одній простій причині. Я завжди кажу, що справи набагато більше про людину говорять, ніж якісь слова. На сьогоднішній день журналісти, такі як журналісти ЗІКа, такі як журналіст «Наш Експрес», такі як журналісти «Української правди», роблять набагато більше для опозиційних справ, ніж дуже багато тих опозиціонерів, які себе страшно декларують опозиціонерами. Ще два претенденти у кандидати – Степан Середа та Ростислав Новоженець – без зайвих запитань проходять люстрацію. Цим засідання і завершили. Однак вирішили, під люстраційним процесом підводити риску не варто. Якщо виникне потреба перевіряти цих 4 претендентів, продовжать. А наразі вони можуть починати роботу на округах. Натомість об'єднання «За батьківщину» зі своїми претендентами-мажоритарниками й досі не визначилося. Ніхто з їхніх членів зобов'язання, запропоноване кодом, досі не підписав. Видно, називати прізвища без вказівки керівництва з Києва не беруться. Наталка Струк, Єрема Мединський, Оглядня, телеканал ЗІК.